Яма на ямі, подекуди півметрові дірки. Дорога між Денієвом та селом Буковець потребує капітального відновлення. Дістатися до мальовничого гірського села, що могло б стати привабливим для туристів, доволі проблематично. У самому селі дорога просто закінчується. Грунтова дорога засипана камінням. Так виглядає автошлях у верхній частині села Буковець. Тамтешні кажуть, що асфальтобетонного покриття тут взагалі не було. З часів незалежності України сільську дорогу жодного разу не ремонтували. Тамтешні своїми силами періодично підсипають щебенем шлях, аби можна було хоч якось рухатися. Зате дивує, як люди з гумором та оптимізмом говорять про свої гори-напрямки, що дорогами і не назвеш. Прекрасно. Ліпше не можуть бути. Машину почти кожен місяць ремонтую. Ну, а дорогу, не знаю, 20 років, може, і більше. Дороги не будуть налагоджувати, бо немає ресурсів, не так, в місцевості. Треба давати з району, з області, з Києва. Тільки на конях. На конях, бо машини не маємо. Не маємо грошей купити самоходи, такі машини. І так мусимо коні держати вдома, робити, сидіти. Прекрасна дорога. Перша передача і все добре. Все ремонтуємо. Шикарно. Лучше всіх. На Україні кращі дороги, ніж у нас вже не залишилося взагалі. У нас є вибір. Ну дивіться, у нас вибір якийсь є. Нам всі обіцяють, всі старають, перекривають, нам що? Такі дороги відлякують не тільки туристів, а й водіїв рейсових автобусів, швидкої, яка просто не доїде вчасно із Жденієва до Хворого. Крім того, продукти харчування у сільських магазинах дорожчі за рахунок проблемної доставки. Чиновники б'ють на сполох. Без дороги село з населенням 550 чоловік не має перспектив. Ми розробили на цю дорогу. Дорогу від початку села до центру. Ну, вартість цієї дороги треба, згідно документації, порядка 6 мільйонів. Сума для нас, скажімо так, не підйомна. Ми пішли ще комунальну вулицю, зробили документацію, отримали, наприклад, експертні звіти, ну, порядка 1 100 000. До речі, хочу сказати, даний проект попав у районну програму і пішло на конкурсний відбір на обласну комісію. Мова йде про ділянку вулиці довжиною 700 метрів від 92-го номеру будинку до 134-го. Але чи пройде проект на рівні області, наразі невідомо. Але принаймні на ремонт частини дороги мають надію. Тоді як відновлення інших автошляхів під питанням. Адже від бездоріжжя потерпають і сусідні села у напрямку Ужок під Полозя. Збини, Щербовець, Жденієво, Пашковець, Кечірне, Ростока, Перехресна. Рік назад пішов масовий збір підписів відносно ремонту дороги. Ми звернулися, ну, в принципі, як голова сільської ради, відповідно, депутати і мешканці сіл самі наших, звернулися до районної адміністрації, районної ради, обласної адміністрації відносно ремонту цієї дороги. Ну, як я раніше казав, ми отримали просто відписку. Чекайте, можливо, буде по цьому. Була надія на дорожній експеримент, який проводиться, наприклад, на території області, але поки позитивних зрушень немає. Варто сподіватися, автошлях Ужок під Полозя відремонтують. Принаймні, тамтешні жителі і чиновники у це вірять. Адже буде дорога, будуть інвестори, будуть туристи, буде розвиток гірських сіл.